Рік тому українські журналісти отримали унікальний доступ до документів експрезидента Віктора Януковича. Тоді здавалось, що знайдених матеріалів вистачить на сотні довічних тюремних термінів. Нині лишилося одне бажання – щоб за очевидні злочини покарали хоч когось. Арештовано рухоме та нерухоме майно високопосадовців, в тому числі земельні ділянки, будинки, нежитлові приміщення, автомобілі, десятки кілограмів золота та вироби із дорогоцінних металів. Справи відносно Януковича, там є особливо тяжкі злочини, і там передбачена кримінальна відповідальність аж до довічного ув'язнення. Хто наступний? Не скажу. Побачите. І скоро. Кілька днів і ночей журналісти з різних видань і телеканалів рятували вкинуті прислужниками Віктора Януковича в Київське море документи. Платіжки, акти, доручення, розрахунки, записи охоронців – загалом кілька тисяч аркушів. Це той самий гостьовий будиночок у Межигір'ї, де минулого року журналісти провели декілька діб, рятуючи документи. Опісля їх забрали слідчі, але нам вдалося скопіювати майже все, виокремивши найцікавіші схеми сім'ї. Перша і головна – нерухомість сім'ї. У родини Віктора Януковича була яскраво виражена пристрасть до квадратних метрів. Оболонська набережна 15/5. Тут екс-президент прописаний офіційно. Ще в будинку розташована квартира його коханки – Любові Поляжай. Інформація про арешт помешкання Януковича у відкритому реєстрі власності відсутня. Квартиру Любові Поляжай записано на її доньку – Марію. Майно теж не арештоване. Цей будинок на Оболонській набережній зводили спеціально для старшого сина Віктора Януковича – Олександра. Довгий час він був записаний на одну з межигірських фірм. Був, тому що восени минулого року його продали. Власником цієї фірми була досить відома компанія «Дім лісника». Це той самий «Дім лісника», на який записувалася частина землі в Сухолучі, той самий «Дім лісника», який займався так само розбудовою Межигір'я. І оскільки арешт не був накладений, то в жовтні минулого року обидва ці об'єкти в один день в одного нотаріуса з різницею там буквально в 10 хвилин, можливо, були переоформлені на одну й ту саму людину – на Артура Растамяна. Який зв'язок між мисливською фірмою Януковича «Дім лісника» і новим власником нерухомості Артуром Ростомяном? Прокуратура мовчить, ми їй підкажемо. А ви поки що запам'ятайте це прізвище – Ростомян. Сам син екс-президента Олександр Янукович лишається акціонером групи підприємств «МАКО» і виведеного з ринку банку ВБР. Паралельно він розбудовує бізнес на новій батьківщині – у Санкт-Петербурзі. Коханка Віктора Януковича, Любов Поляжай, так само лишила дуже помітний слід в межигірських документах. Жінка володіла салоном краси на тій самій Оболонській набережній і цілим дитячим табором під Києвом. Салон краси Поляжай – Crystal Spa. Закрився одразу після революції. Нині він знову працює. Там розмістилися косметологи і масажисти іншої компанії. Попри це, ТОВ Crystal Spa, засноване зниклою Поляжай, продовжує функціонувати. Також працює дитячий табір «Славутич» у Переяславі, власником якого є благодійний фонд Любові Поляжай «Дорога майбутнього». Стоси документів про мільйонні суми, які йшли на Славутич, ми знайшли у Межигір'ї. Санаторій досі заробляє гроші з українського бюджету. Лише торік Київська облдержадміністрація виділила йому на оздоровлення дітей понад 2 мільйони гривень. Офіс «Дороги майбутнього» розміщувався в центрі Подолу, на Волоській. Ця будівля зараз під арештом, але не без охорони. Не знаєте назву, та фірма? Так, я просто працюю в охоронній компанії, вони з нами якісь мають договіри. Відпочинок Віктора Януковича – також окрема тема. Елітне полювання у Сухолуччі об'єднало 30 відомих політиків. Доля деяких друзів після втечі лідера склалася на диво безхмарно. Двоє з них – Юрій Бойко і Вадим Новинський – восени 2014-го стали нардепами. Сергій Ківалов лишився президентом Одеської академії. Ви ще не забули про Артура Ростомяна, на якому тепер нерухомість Януковича на Оболоні? Його зв'язок через друзів-мисливців екс-президента вдалося встановити колегам з наших грошей.
Він свого часу був прописаний по сусідству з однофамільцем Вачаном Ростам'яном в Кіровоградській області, а ця людина є співзасновником мисливського клубу «Ярик». Про мисливський клуб «Ярик» слідство «Інфо» розповіло на початку зими. Колегою Вачагана Ростам'яна по «Ярику» був Василь Сапко, син генерал-лейтенанта Костянтина Сапка, який був одним з 28 членів закритого мисливського клубу Януковича. Відтак, сумнівів, що елітні квадратні метри на оболоні потрапили в надійні руки, немає. Мільйони, мільярди, десятки мільярдів. Точної суми вивезених свитою Януковича з України грошей не можуть назвати ані експерти, ані прокурори. Як і повернути їх назад? На прохання України європейці наклали санкції на підозрілих осіб та їхні активи. Суми, по яких ми провадили перевірки, там різні виділення з бюджету, по 200 мільярдів, 150 мільярдів, 32 мільярди і так далі. Все це були сумнівні операції. По Іванюшику, наприклад, є конкретна сума близько 100 мільйонів євро. Ось по Андрію Сергію Клюєву там були маєтки в Австрії. Тобто були активи знайдені. І, на жаль, ми приходимо до того моменту, коли стосовно кількох людей санкції будуть скасовані. І все, що було арештовано, буде розморожено. Саме брати Клюєви, користуючись бездіяльністю правоохоронців, знайшли вишуканий спосіб вивести українські гроші. За даними ГПУ, Андрій Клюєв набрав кредитів у державного «Укрексімбанку» під заставу неліквідного майна. Відсотки ж гасив наступними траншами державних же грошей. Кредит загалом в сумі 450 мільйонів євро. Це мінімум 2 річних бюджети всієї прокуратури України. Цей епізод не розслідується, хоча розслідуючи виключно цей маленький епізод, тільки по Андрію Клюєву. Можна, прокуратура могла б сама себе окупити на 2 роки. Сергій Клюєв восени 2013-го публічно придбав власника найбільшої частки Межигір'я – компанію «Танталіт», через яку йшли мало не всі межигірські фінансові потоки. А напередодні 2015-го, після обрання до Верховної Ради, Клюєв вийшов з числа власників компанії. Цей факт вразив експертів. Те, що «Танталіт» в грудні змінив власника, говорить, що про «Танталіту» немає нічого. Через «Танталіт» проводилися більшість операцій з будівництва Межигір'я. Через «Танталіт» купувалися всі ці люстри по 80 тисяч доларів. Через «Танталіт» будувалися «Хонка». Щодо посадових осіб «Танталіту» взагалі не було кримінальних проваджень. Собі без проблем Сергій Клюєв, який був власником «Танталіту» до грудня, вивів знову з «Танталіта» гроші, 140 мільйонів вступного капіталу. Екс-заступник генпрокурора Микола Голомша налаштований оптимістичніше. Зміна власника у кримінальному провадженні це великої ролі не грає, тому що там питання розглядається не тільки по формі, а й по суті. І коли вбачається порушення, зловживання, слідчий і має право накладати арешти, вживати заходів до забезпечення позову у майбутньому суді. Так чи інакше, нардеп Сергій Клюєв недоторканний, а його брат Андрій зник. З Генпрокуратури на наш запит про хід розслідування злочинів, відображених у документах, врятованих журналістами у Межигір'ї, нам надіслали надлаконічну відповідь. На прохання ж дати коментар на камеру або хоча б показати, чи живі передані ГПУ документи досі, відповіли впевненою відмовою. Ні, на жаль, поки що немає можливості коментувати на камеру. Хто все це будував? Слід одних фірми людей вистиг ще декілька років тому, але дехто лишився і також немає жодних проблем. Одразу після революції, разом з іншими, з України втік і Андрій Кравець, колишній очільник Державного управління справами, або ДУСІ. Тоді журналісти потрапили до кіноцентру «Зоряний», яким керував спершу сам Кравець, а згодом його дружина Марина Пелих. Там партія регіонів облаштувала свою штаб-квартиру. Ми знайшли цілий архів документів, який доводить зв'язок Кравця з Межигір'ям. Очолюючи у 2004-му «Зоряний» і ТОВ БК «Укрбудінвест», Кравець замовляв вишукувальні роботи для проєкту культурно-оздоровчого центру в Нових Петрівцях. Фактично, це був клубний будинок Януковича і територія навколо нього. Саме з нього стартував процес перетворення державної дачі на розкішну резиденцію. Улітку сталася знакова подія –
Андрій Кравець спокійно повернувся до України. Навіть дав інтерв'ю «Українській правді». Його прізвище немає в списку осіб, що перебувають у розшуку. Відтак, він може спокійно займатися своїми справами. Або допомагати дружині, в якої є ціла будівельна імперія в Києві. Землю їй, до слова, давали навіть за нової влади у столиці. Усе це є дуже коротким, але дуже важливим нагадуванням. Кому? Новому генпрокурору і його команді. Чергову поразку в боротьбі зі злочинцями Україна може не пробачити.